Дні сталої енергії в 9 стартували у Хмельницькому. Нині у рамках інформаційної кампанії для школярів міста влаштували покази тематичного фільму та мультфільму про екологію та руйнівні наслідки зміни клімату на нашій планеті. Цьогоріч ми, як завжди, робимо акцент на навчальних закладах, на освіті. Будуть проведені у всіх навчальних закладах, школах, дитсадках навчальні заходи для дітей, для учнів на тему енергоефективності. Про енергоефективність, про захист довкілля, про в популярній, в зрозумілій дітям манері розказується і привертається увага до енергоефективності, чистої енергії, захисту довкілля. Покази влаштували у кінотеатрі імені Шевченка. Перед початком школярі розповідають, що необхідно робити, аби берегти довкілля. Потрібно не викидати просто на підлогу, потрібно просто хоча б звичайний пакет для сміття викидати, а якщо вже прям хочеться отак от зробити, щоб приємно було для навколишнього світу, то можна робити спеціальні сміттєві баки для різних там паперу, пластику, скла, батарейок. Не смітити на дворі. Поливати рослини, нарвати рослини. Третьокласник Матвій Дуденець вважає, якщо ж люди не будуть дотримуватись цих правил, то наша планета стане непридатною для життя. Це екологія, ми всі помремо, якщо ми не будемо з нею доглядати гарно. Загрожує оце мастило. То якщо його з кораблів пускають десь, наприклад, пролом десь мастила в кораблях, вони можуть попасти в море і вся екологія та втрати своє значення. Забруднення планети нашої призводить до вимирання і рослин, і тварин, і дітям потрібно про це доносити, щоб вони знали, як оберігати наших тваринок, як ставитися з повагою до нашої планети. Цьогоріч гасло кампанії «Енергетична стійкість через чисту енергію». Окрім просвітницьких заходів для дітей, впродовж тижня працівники відділу енергоменеджменту влаштують низку тематичних зустрічей і для дорослих. Розповідатимуть про сучасні способи економного та ефективного використання енергії. Будуть також заходи для представників ОСББ, для мешканців екскурсія на одне з успішних ОСББ міста, де можна буде побачити термомодернізований будинок за програмою «Енергодім». Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.